Всім привіт, ще одну давайте знімемо серію, ще один ролик, ще один коротенький відосик. На дорогу не можна, а можна я проскочу? Дякую. Де не можу виїхати, тому що виходить, що односторонній, да, я проходжу? Так, смотрим. Право-лево. Як би тяжко приїхати. Ничего, я сейчас выеду. Вот прикинь, если бы мы с тобой. Чувака, такой цепочек на шее. Прикольно, я таки не против. И номер прикольно, это не в любом случае. Так, все, сідаємо на коня. Начинаем наяривать. Заеду, наверное. Сейчас холодильники работают. Куплю, наверное, копченые колбаски на вечер. Вчера сосиски у нас, сегодня, наверное, колбаски. Давайте по тротуарчику помешаем прохожим. Попадите. А, короче, якось копченої колбаски. Як там м'ясний? Ні, як він же? Полтавські колбаски? Ні, не полтавські. Короче, забувся там, де я все. Частенько копчену колбаску беру. Шорцик зніму, що я взяв. Так, що нам, повертаємося через Юрівку. Вау, свобода, людей нема. Саме коротше зараз тим самим путем, який ми сюди їхали, повернуться. Що це бушники? Велосипеди. Опачки. Валим сюди. Хоп-хоп-хоп. Що тут за стоянка? Що тут за стоянка? Ой, з вітерком, да? Що, зараз будемо загружати вам відосики. Поки цей тампон в Дісні. Хто ту серію пропустить, де я казав 400 гривень
вирвати зуб на Шевченка 20. Хто виривав дешевше або дороже, напишіть. Тут заправка. Я свою эту колонку став. Я ж так понял, ты направо будешь. Мене ззаді ніхто не припечатав. Ага, які вони хитрі, вони. Вони не направо. Може щось я не поняв. Це прямо було все. Ну, теж оцей процес, як ставлять коронки, воно якось зараз по-другому називається. Теж обтачують два крайніх зуба. Теж така процедура не дуже. А мені чуть-чуть сьогодні було больновато, навіть хоч він і пообкалував. І за те, що в мене чуть-чуть вже воспалена десна. Вона три дні назад воспалилась, потім оце стухло, сьогодні, в принципі, не боліло, але якщо її чуть-чуть трогать, то вона ще це підбалює. Так що чуть-чуть некомфортно було. Ну а так, в принципі, нормально. Глаза, не поняв, слізились. Ото, що неприємно, що ковиряють ця в зубі, ну поняли, це дискомфорт. Или то, що сліпив прожектор мені в глаза. Ну коротше, глаза слізьми за це затекли. Так, ще, друзі, чуть-чуть з вами проїдемось та й будемо прощатися. Ось так, куди там такий модний. Жопа не запріла в джинсах. І на велосипеді. В шортах та жар. Так. Ого, ззаді фура. Все, нам наш світофор. Так, тут вже, я надіюсь, ніхто не вискочить. Позаді фуряка така пре-стрьомна. Самосвал, самоскид, як там був. Само-саме. У губи пересихають.
ух, яка тут дорога. А яке воно було роздовбане, ах ти козьол. Чадонув своє солярик. Харпанув кров'ю. Перший раз оце сплюнув. Після того, як ми вийшли. Я не пойму, а що полоскати нельзя. 4 часа. Ась, він казав, вроді, 4 часа не полоскати. Средствами, які містять спирт. Странно, хоча ж спирт за пікара, ну, типа, бацилу було. Коротше, головне, щоб воно зажило. Затягнулося. Щоб я не входив в ту больничку. Людей море. Хотів наш зняти на телефон, скільки людей. Ну, вроді швидко заходять і виходять, ну, все одно. Так, 95-й, 53, 50. Обичний, не знаю, дорого це, де ж. Якийсь там бензик я дивився на заправці 62 гривні. Так, друзі, давайте будемо прощатися. Гарного дня, мирного неба. Побачимось в наступні дні, в наступних серіях. Всім хай щастить!